За крок до НАТО, чи стане 2021 рік історичним, чи отримає Україна довгоочікуване місце серед країн-учасниць Північно-Атлантичного альянсу, та чого чекати від нашого ворога Росії, яка, схоже, не на жарт готується до повномасштабної війни. Вітаю, я Андрій Дідоводюк, і це постшоу проекту «Говорить Великий Львів». Люди добрі, це не страшно. Страшно оце все залишити своїм дітям і внукам. Тому сьогодні кожен українець має бути готовий взяти в руки зброю. Я точно знаю, хто готовий взяти в руки зброю і вбивати тих, хто прийде на його землю. 87-річний Леонід Макарович Кравчук. Проте повернемося до ситуації на Сході. Путін торгується з новою адміністрацією президента США та піднімає ставки. Про це заявив міністр закордонних справ України 2014-2019 років Павло Клімкін. Я вважаю, що вразливим є весь український південь з точки зору можливих провокацій. Але він може зіграти і другу серію. Крим наш, тепер Донбас наш. Що робиться на сьогодні на Донбасі? Паспорти видають вже оптом і вивозити. Просто збирають підприємства і кажуть, от тобі паспорт. Якщо не візьмеш, то невідомо, що з тобою буде. Під це віддаються медичні поліси. В під'їздах розвішуються об'яви, що якщо ти не зареєстрований на окупованій території, ти вже іноземний громадянин. І вони там свідомо готуються до виборів до Державної Думи. І єдиний спосіб закінчити війну на Сході та поставити на місце Росію – вступ до НАТО. Втім, аби це відбулося, українська влада має зробити певні важливі кроки на зустріч Альянсу. Про це теж розповім трохи згодом. Не можна дивитися на НАТО як на єдиний порятунок, на якийсь круг безпеки. Тому що насправді передусім питання залежить, яку позицію буде займати українська влада. І для мене тут критичним було питання в той час, коли у нас йде загострення на лінії фронту, у нас є, по суті, розстріляні прицільно наші військові, наше дипломатичне відомство нарешті пробуджується, або йому дають дозвіл пробудитися, піднімає на вуха усіх наших закордонних партнерів, а президент замість того, щоб рванути одразу на фронт, поїхав в Катар. Так, поїздка Зеленського у Катар викликала обурення у соцмережах. Але справедливості заради скажу, що через кілька тижнів після того, як почали з'являтися перші докази того, що Росія звозить техніку до кордону, гарант все ж відправився на схід і, о бінго, виявляється, там таки гинуть наші захисники. Є дійсно загострення ситуації на Донбасі. Дійсно, ми всі це бачимо. І бачать і бійці, і головнокомандуючі, і всі командири. Розумію, що працюють по наших хлопцях снайпери. Ми саме проїжджаємо по всіх цих точках зараз, де за останній період. Я б назвав останній період, це з 1 січня, тому що найбільша ескалація і найбільша кількість ускладнень спочатку режиму тиші і найбільша кількість поранених і летальних випадків саме почалась вже на початку цього року. Водночас із загостренням Путін стягує війська до кордону з Україною. Чимало відео з російською технікою, яка рухається у бік рубежу, вже давно гуляють просторами інтернету. Втім, що це? Підготовка до великої війни, провокації чи звичайнісінькі спроби залякати Україну? Мовляв, ми – велика держава, що нам ваше НАТО? І він переслідує, на мою думку, дві цілі. Одна ціль – це випробувати Захід на предмет реакції. В першу чергу Сполучені Штати Америки. А друга ціль стосується України. Я думаю, що це є класична сторінка гібридної війни. Він демонструє рішучість напасти і вводить українське політичне керівництво в стан невизначеності, в стан страху. І ціллю дійсно є посіяти переляк і змусити без застосування військової сили Україну до певних поступок.
Особисто я ж сподіваюся, що вище керівництво держави не піде на поступки і нарешті займе жорстку позицію щодо дій Путіна та війни на Сході і зробить все необхідне для вступу у НАТО, бо, схоже, у Кремлі цього таки бояться. До речі, лідери європейських країн та Америки вже вкотре заявили, що підтримують Україну у прагненні стати учасником Альянсу. Сполучені Штати підтримують Україну в її прагненнях стати членом НАТО, будуть підтримувати українські реформи, але Україна має ці реформи здійснити. І це саме головне питання. Не питання формального, так би мовити, ПДЧ, а бажання і політичної волі рухатися в цьому напрямку. На що ж готова Росія? Доки дійде Володимир Путін, на ці питання відповів журналіст, якого називають головним українцем у Росії. Військовий тиск буде продовжуватися по всіх можливих напрямках, але зрештою все зведеться до того, що вони будуть примушувати Україну до того, щоб ми визнали, що так, у нас громадянський конфлікт, і Путін тут не до чого. Ну і, власне, нічого нового. Тобто це буде такий військово-психологічний тиск, так? А якщо Україна не погодиться? Наскільки я розумію, що ця історія на багато-багато років, вони будуть створювати ситуацію, яка була, наприклад, між Вірменією та Азербайджаном. Тобто війська завжди будуть, як з боку Росії, так і наші, завжди будуть в повному спорядженні, танки будуть заправлені, від ескалації до ескалації, нові перемовини, і вони чогось розраховують, що Україна піде на якісь поступки. Але давайте повернемося до вступу у НАТО. Як ви вже чули, щоб нас прийняли в Альянс, потрібні реформи і реальні кроки назустріч. Ось що про це думають Павло Клімкін і Руслан Кошулинський. Ми з цими судами ані в ЄС, ні в НАТО не зайдемо. Ми з цією корупцією ані в ЄС, ні в НАТО не зайдемо. І ми не зайдемо з цими олігархами. І насправді, от що питають під час цих зараз же все в відеоконференціях, вони кажуть, ні, ну от дивіться, у вас же є у вашого президента Офіс Президента, є Рада, є уряд, є РНБО, є СБУ, і от, а тепер скоро буде Конституційний суд, там, може, і Верховний потім. Ну це от хтось там вважає узурпація влади, але вони кажуть, ну окей, так може ми щось хороше зробимо в результаті, ну от що буде хороше? І це питання довіри. От якщо ми зараз це не зробимо. Ми будемо ніде. Але на запитання, чому ви нас не берете? Класична відповідь. Ви ненадійні. Ви непередбачувані, Україна. Ми можемо дати вам зброю, але завтра вона може бути там, за перебріком. Да. Поляки, ми розуміємо поляків. Так, вони сказали, вони це виконують, незалежно від яка буде влада. Влада може змінитися, але напрямок їхньої діяльності не зміниться. У вас що зміна, то ви ненадійні. Це з точки зору НАТО. А нагадаю, НАТО – військово-політичний союз. Політичний союз. І від цього ми нікуди не дінемося. Вони так само виставляють політичні вимоги до України. І це оця надійність як країни, це абсолютно ламає всі наші устремління. Ну і мимоволі в ефірі «Говорить Великий Львів» зачепили тему, яка тягнеться вже другий тиждень. До вибори у парламент на 87-му окрузі. Микола Княжицький каже, таких ганебних виборів на його пам'яті в Україні ще не було. Коли справді прилітають колеги-депутати і виганяють учасників виборчого процесу, вимагають від когось стати на коліна, хамлять, а вони, правда, плутають регіони, то це все виглядає, щиро кажучи, просто катастрофічно. Мені здається, що таких брудних виборів після Мукачевого, ми пам'ятаємо всі цю історію, в Україні більше не було. І мені дуже шкода, що ми живемо в цей час. Я би очікував, я справді погоджуюсь з тим, що говорив колега, коли президент України закликав напряму голосувати за одного з кандидатів, або не закликав голосувати, але натякав, проводив з ним конференцію по телевізору. Очевидно, це теж не демократичний процес. Далі у студії була дискусія між Михайлом Цимбалюком і Святославом Юрашем. Останнє, що було продемонстровано, і це страшно, коли перераховують голоси там, щоб вважати ту дільницю недійсну, дає у когось іншого голоси, і коли глава держави гарант Конституції
передвиборчій кампанії, робить відеоконференцію з кандидатом в депутати, і це виставляється на сайті, вибачте мені, це вже не гарантія Конституції. Це говорить про прямий адмінресурс. Мені шкода моїх земляків. Я би хотів, щоб вони все-таки надіялися, крім Господа Бога, ще справді на владу. А чи вирішить він те все? Ну, життя покаже. Коротка репліка. Коротка коментарі. Перше, до пана Цибалюка, знову ж таки, якщо ми говорили ситуацію там, там були люди зі зброєю з іншої сторони і не один. І нам треба розуміти, що поліція зробила ряд ходів, через які, знову ж таки, недоклад нарація якоїсь з Україною зафіксована, і поліції там позиція була змінена. Але якщо ми говоримо про ситуацію, в принципі, надвірно, я дуже сподіваюся, вашим досвідом, пан Цибалюк, допоможе пан Ростюку і з вашою донадвірною прямою історією допоможете пану Ростюку змінити ситуацію там і проблеми, пан Шклинський правильно назвав, вирішити. І я, як корінний надвірнянець, сподіваюся, що проблеми, які є у нас у регіоні, зможуть вирішити. На цьому у мене все. Не забувайте про лайки, коментарі та репости під публікаціями нашого проекту. Та дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі рівно через тиждень.